списи для України. Держдеп США схвалив продаж нашій армії нової партії джавелінів. Новий склад. Парламент призначив склад Центральної виборчої комісії. І чергова стіна Трампа. США запровадять мита на товари із ЄС. Найважливіші події дня оглядаємо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Добрий вечір. Рятувальники завершили пошуки потерпілих на місці аварії транспортного літака на Львівщині. За останніми офіційними даними, на борту повітряного судна, що здійснило аварійну посадку сьогодні вранці, перебували 8 людей, 5 з яких загинули, 3 із численними травмами шпиталізовані. Про подробиці та причини трагедії розкаже Христина Гашенко. До посадкової смуги Львівського міжнародного аеропорту літак Ан-12 не долетів майже 1,5 кілометра. Аварійну посадку здійснив у полі посеред чагарників та дерев. Літак упав неподалік села Сокільники до найближчих будинків трохи більше кілометра. На місці трагедії працюють рятувальники та поліція. До літака нікого не пускають. Із радарів диспетчерської Львівського аеропорту літак зник о 6:45 ранку. Місце авіакатастрофи рятувальники знайшли через 45 хвилин. До них зміг зателефонувати один із членів екіпажу. Повідомив про аварію. Розбита носова частина, потрощені крила, уламки розкидані на десятки метрів. Рятувальники намагаються потрапити усередину. Хтось є, рухається? Давайте, хлопці, ми добуваємо батики. Під уламків носової частини рятувальникам вдалося дістати 3 чоловіків, 2 бортінженерів та техніка. Дівчата, знеболюючи! 5 членів екіпажу не вижили. Надзвичайники кажуть, що їх могло роздавити вантажем. 2 особи загиблі знаходяться біля літака, це ми їх спостерігаємо. Ну і в радіусі біля 60 метрів розкидані фрагменти тіл загиблих людей. Попередньо це може бути ще 3 особи. Вцілілих членів екіпажу у важкому стані доправили до однієї із львівських лікарень. 2 чоловіків прооперували відразу. Їхньому життю наразі нічого не загрожує, кажуть лікарі. 3-го оперувати взялися пізніше. Знадобився судинний хірург. У всіх пацієнтів є поєднані травми. В основному перших 2 це є скелетні травми, перелом плечової кістки, перелом кісток тазу зі звихом. І 3-й пацієнт має численніші ушкодження, черепно-мозкову травму, забій грудної клітки, тазу, також відкритий перелом кінцівки. Вантажний Ан-12 летів із Іспанії до Туреччини. На борту були, ймовірно, автозапчастини. Вантажу було небагато. На дозаправку мав сісти у Львівському аеропорту. Там наразі коментарів не дають. Ми з телебачення хотіли би поспілкуватися з керівництвом. Ну то керівництво вийде і будете спілкуватися. А ви можете викликати? Зараз вийде. Одна з основних версій слідчих – літак впав через брак пального. Ми поки що проводимо огляд місця події, чекаємо відповідних комісій. І після завершення огляду місця події будуть призначені відповідні експертизи, де буде встановлено, було чи не було пальне. Тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки руху. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Тепер до інших новин. Один український боєць загинув протягом останньої доби на сході. З фронту повідомляють, що ворожий вогонь щодня стає інтенсивнішим. За минулу добу противник здійснив 41 обстріл, причому 10 разів. Російські найманці застосовували 82-й та 120-й міліметрові калібри мінометів. Від початку нинішньої доби на фронті вже 7 ворожих вогневих атак. Зо 30 мін окупанти випустили по захисниках Зайцевого, Новолуганського та Кримського. У штабі операції об'єднаних сил констатували, що останніми днями бойовики активізувалися саме на Луганському напрямі. Про ситуацію на передовій дізнаємося від Геннадія Вівденка. Так прямо, куди я дивлюсь, там позиція їхня. А там постійно, як в тепловізор дивиться вночі, то постійно видно теплу трубу, ну, типу гарячу, що дим виходить кудою. Район відомий за бойовими зведеннями Бахмутської траси. Вночі тут на позиціях під селищем Новотошківське, це поблизу наших міст Северодонецьк та Лисичанськ, російські найманці намагалися спровокувати наших на бій. Українські воїни втрималися від вогню у відповідь. Як завжди, з пострілами по графіку. Ну. З вечора до середини ночі. Зі всього, стрілково. Ми в дану ніч не відкривали вогонь, тому що до нас не було прямої небезпеки цієї ночі. Година 10-11 розпочинається, по наростаючі. Ян був провокаційний, стріляв неприцільно. Більше того, що хотіли вичислити, з яких, ну, всіх у нас вогневих позицій і звідки ми відкриваємо вогонь. Угу. На провокацію не піддалися,
Але якби ворог діяв більш агресивніше, то ми б дали адекватну відповідь. На цьому, думаю, все швидко закінчилося. На сусідній позиції у напрямку селища Золоте добре чути, як рвуться снаряди. За 20 хвилин ми вже нарахували близько 4 вибухів на сусідній позиції. Здебільшого по характеру вибухів видно, що це гатять серйозної артилерії. На жаль, тут цілковитої тиші ми зафіксувати на лінії Северодонецьк, Лисичанськ, Золоте, Попасне не можемо. За попередніми оцінками, атакували українські позиції зі станкових гранатометів або мінометів великого калібру. Про всяк випадок наші перевіряють зброю. За 3 кілометри від траншей 10 днів тому ці ж самі бійці поставили каплицю у селище Світличне поблизу Северодонецька. Був великий здвиг місцевого населення, а також і військовослужбовців, які приймали участь в освятині даної статуї Матері Божої. Це вже третя статуя Матері Божої, яка знаходиться тут, побудована. Якається моїми руками. Це вже третя така каплиця в Луганській області, яку обладнали воїни цієї бригади. Такі ж самі були споруджені у містах Станиця Луганська та Золоте. Але тут у сквері українські солдати планують облаштувати ще й дитячий майданчик. Своїм коштом і власними руками. Якщо дозволить крихка мінлива тиша. Адже зовсім поруч лінія вогню. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Продаж Україні ракет «Джевелін» схвалив Державний департамент Сполучених Штатів. Сума угоди становить понад 39 мільйонів доларів. Київ отримає 150 протитанкових ракет та необхідне для них устаткування. Ну, а крім того, американські інструктори проведуть для українських вояків вишколи із користування цією технікою. І нагадаю, торік навесні США передали Україні 37 протитанкових установок «Джевелін» та 210 ракет до них. Джевелін або джавелін, як кажуть у нас, це головна протитанкова зброя армії та морської піхоти США. Як, зокрема, зазначено у заяві Агенції з питань співпраці у царині оборони та безпеки Державного департаменту США, Україна зможе без проблем інтегрувати цю систему у свої збройні сили. Системи «Джевелін» допоможуть Україні розбудовувати її довготермінову здатність захистити свій суверенітет та територіальну цілісність у межах вимог її національної безпеки. Ну і варто нагадати і той простий факт, що танкові війська являють собою головну ударну силу сухопутних військ РФ. Окупаційні війська за Парєбрік, ну а вже потім вибори до місцевих виборів на сході України, Росія має виконати свої безпекові зобов'язання у рамках Мінських угод. Це, зокрема, виведення своїх військових сил та роззброєння і розформування незаконних бандугруповань в ОРДЛО. Про це під час засідання постійної ради ОБСЄ у Відні заявила заступниця політичного радника місії США при ОБСЄ Лейн Дарнелл. Ми приєднуємось до наших європейських та інших партнерів, підтверджуючи, що наші, пов'язані з Мінськом, санкції проти Росії залишатимуться в силі, допоки Кремль повністю не виконає свої мінські зобов'язання. Санкції, пов'язані з Кримом, залишатимуться в силі, допоки РФ не поверне Україні повний контроль над анексованим півостровом, підкреслила американський дипломат. Білорусь готова збільшити поставки нафтопродуктів в Україну. Про це у Житомирі, де за участю президентів триває другий форум регіонів України та Республіки Білорусь, заявив Олександр Лукашенко. Ну а про що іще домовилися у перший день зустрічі, розкаже Ірина Баглай. Перша особиста зустріч президента України та Білорусі на житомирській землі. Розмова тет-а-тет затягується на кілька годин. Вже по обіді президенти разом приїжджають на другий форум регіонів України та Білорусі. Після анонсу про масштабний обмін полоненими міністра закордонних справ перші запитання до Володимира Зеленського від журналістів саме про це. Скажіть, будь ласка, чи досягнено домовленості про великий обмін полоненими? І коли він може бути? Великий обмін полоненими буде розглядатися в мінському процесі. Він розглядається. А коли може відбутися нормандська зустріч? Чекаємо самі, чекаємо на дату. Вже зі сцени Житомирського академічного театру Зеленський дякує сусідній державі за дружбу і підтримку. Між нами немає жодних закритих тем для обговорення.
Ми дякуємо Білорусі і особисто пану президенту за те, що в умовах російської агресії проти нашої держави українсько-білоруський кордон залишається кордоном миру та співпраці. Далі подробиці нещодавніх домовленостей між Білоруссю та Україною. Білорусь – наш ключовий торговельний партнер. Товарообіг між нашими країнами перевищив, як вже сказали, 5 мільярдів доларів США за минулий рік. Я згоден з Олександром Григоровичем. Ми можемо і повинні перевищити позначку у 6-8, не хочеться зупинятися, мільярдів доларів. Сьогодні між двома країнами діє 120 угод на рівні регіонів. У подальших планах президента Лукашенка – створення спільних підприємств та співпраця у паливно-енергетичному комплексі. Це, прежде всего, топливно-енергетичні, агропромисловий комплекси, промисловна кооперація, транспортно-логістична сфера. Ми готові вести переговори об увеличенні поставок нефтепродуктів для ваших підприємств. Открытие украинского рынка электроэнергии. Мы уже заключили ряд коммерческих контрактов на ее поставки в Украину. А с запуском белорусской АЭС в 2020 году нам будет очень интересен опыт работы украинской атомной энергетики. Для Житомира цей форум став випробуванням. Обласний центр прийняв понад 1000 гостей з усіх регіонів – і України, і Білорусі, каже його організатор. Тут дуже гарні люди, дуже щирі люди, які з радістю приймають гостей. Тому я не знаю, ким було прийнято таке рішення, але ми дуже раді, що це було вибрано саме Житомир для такого форуму. Зустрічі і переговори закінчилися підписанням не лише комерційних договорів, а й домовленостей на рівні міністерств та голів областей. Ірина Розова, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал Інтер. Український журналіст Павло Шаройко, якого засудили у Білорусі, повернувся до України. Нагадаю, Шаройка затримали 2 роки тому, коли він працював у Мінську, висвітлюючи роботу тристоронньої контактної групи. Зокрема, писав і про зниклого Павла Гриба. На початку минулого року Верховний суд Республіки Білорусь запроторив журналіста за грати на 8 років, нібито за шпигунство. Далі парламентські новини. І головна, Верховна Рада України призначила новий склад Центральної виборчої комісії. Народні депутати більшістю голосів підтримали проекти постанов про дане призначення. Новообраних членів ЦВК 17, ну а всі деталі від моїх колег. Рішення обрати новий склад ЦВК народні обранці підтримали 341 голосом. Відтак звільнили 16 членів комісії, 14 з яких не пробули на посаді більше року. Сьогодні у Верховній Раді представили нових кандидатів на посади. Вказані кандидатури володіють значним практичним досвідом та досконалим знанням українського і міжнародного виборчого права. Переважна більшість з них є професійними правниками. Призначення відповідних кандидатів на посади дозволить нам сформувати компетентний, незалежний і, що головне, неупереджений склад Центральної виборчої комісії. Кандидатів на посади членів ЦВК, фракції і групи надавали за квотним принципом серед кандидатур і учасники попереднього складу ЦВК. Окремі з членів Центральної виборчої комісії, які працювали в попередньому складі, перевнесені президентом і в наступний склад. І я хотів би, щоб ті добрі приклади в роботі Центральної виборчої комісії, які спостерігалися, щоб вони були перенесені і на наступний склад ЦВК. Ми вважаємо, що потрібно цей конституційний орган Центральної виборчої комісії запустити, оскільки в країні проходять постійно вибори в територіальні громади, скоро будуть проходити місцеві вибори, тому ми вважаємо, що ЦВК має працювати. Попри те, що більшість політсил розпуск Центрвиборчкому підтримали, були й незгодні з таким рішенням. Вчора ми отримали від президента України подання на призначення нових членів Центральної виборчої комісії. Відбулося це вчора після обіду. Сьогодні ми вже голосуємо ці кандидатури. Пройшло менше, ніж 24 години. В мене просте питання. А яким чином таке може бути? Куди такий поспіх? Нас завтра вибори, друзі? Серед 17 нових членів ЦВК – 12 представників від фракції «Слуга народу», 2 від опозиційної платформи «За життя» і по 1 кандидату від «Батьківщини», «Європейської солідарності» та «Голосу». За кожного голосували понад 300 депутатів. Прошу підтримати та проголосувати. За 245, проти 2, утримали 17. Рішення прийнято.
Новопризначені члени Центральної виборчої комісії уже сьогодні планують провести першу зустріч. На ній визначать дату проведення першого засідання нової ЦВК та, вірогідно, визначаться з кандидатурою на посаду голови комісії. Анастасія Старовойт, Олександр Васильченко, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Ну і, як уже відомо, Центральна виборча комісія обрала своїм головою Олега Діденка. Він потрапив до ЦВК за квотою фракції «Слуга народу», а перед цим із квітня 2014 року працював у Центрвиборчкомі від партії «Удар». Більшість українців проти легалізації казино. Такі результати опитування оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Соціологи опитали 2000 людей віком від 18 років і старших, і майже 60% респондентів за жодних умов не підтримують легалізацію казино. А ось третина підтримують лише за умови створення спеціальних зон. Ну і лише трохи більше 10% вважають, що гральний бізнес в Україні потрібно легалізувати без жодних обмежень. Нагадаю, 30 вересня Кабмін розробив і схвалив законопроект про легалізацію грального бізнесу в Україні. І також нагадаю, що на даний момент гральні заклади насправді працюють по всій країні завдяки лазівкам у законодавстві. У повсякденному житті вони – звичайні слюсарі, педагоги та лікарі, але сьогодні взяли до рук зброю. На Запоріжжі – єдиний стрілецький день військовозобов'язаних резервістів 110-ї окремої бригади територіальної оборони. Чого навчали воїнів запасу, бачили наші кореспонденти. Братику, допоможи, рука болить, прилетіло. А що ж ти робиш? Прикольно! Вчасно надати допомогу пораненому – рахунок на секунди. Приблизно за хвилину людина втратить свідомість, тобто і врятувати таку людину вже майже неможливо. Медицина, тактичні навчання та стрільби – і все це потрібно пройти за день. Цель прямо. Відкриття. Вистріл. Помінялись. Поруч із підлеглими на вогневому рубежі і командири. Власним прикладом доводять, є ще порох у порохівницях. Тому ми будемо захищати нашу країну, готуємося. Тобто і командир, починає від командування до крайнього бійця, ми будемо володівати наукою ведення війни і завдання ворогу, як може, найбільших потерь, а самі повинні залишатися живі. Завдання резервістів – оборона регіону під час можливої активної воєнної фази конфлікту. Це захист об'єктів інфраструктури та боротьба із диверсійними групами. 14-15 роки були батальйони територіальної оборони 23 та 37, які потім ушли, так сказати, на першу смугу лінії оборони і там продовжили захищати кордони України від ворога. Тому зараз, продовжує їх традиції, сформувалась бригада територіальної оборони, яка виконує свої функції, поки тут. Військовий вишкіл резервісти проходять під наглядом досвідчених бійців, які боронили Україну від російських найманців на Донбасі. Чтобы четко выполнить какое-то движение, нужно сделать минимум 1000 таких повторений. Поэтому если у нас будут в нашем государстве возможности, и это будет продлеваться дальше, таких воинов вырастим столько, чтобы всегда был мир и порядок. Подібні навчання для запорізьких резервістів бригади територіальної оборони – вже звична справа. Тут намагаються тримати порох сухим, адже до лінії Східного фронту якихось 200 кілометрів. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Тристоронні газові переговори між ЄС, Україною та Росією відбудуться 28 жовтня, заявив віце-президент Єврокомісії з Енергосоюзу Марош Шепчович. Нагадаю, під час останнього раунду перемовин у вересні сторони погодилися, що майбутній контракт базуватиметься на законах і правилах ЄС. Розбіжності стосуються тривалості контракту, об'ємів та тарифів. Україна та ЄС пропонують РФ транспортувати 60 мільярдів кубометрів газу щорічно упродовж 10 років. Росія ж хоче продовжити термін дії наявної угоди і всього лише на рік. Та прокачувати до Євросоюзу через Україну лише до 15 мільярдів кубометрів газу.
А от Польща повністю відмовиться від російського газу після 2022 року. Саме тоді сплине довготермінова угода з РФ. У польському уряді заявили, держава цілком здатна це зробити завдяки політиці диверсифікації джерел енергопостачання. Наразі країна споживає понад 15 мільярдів кубометрів газу на рік. Третину видобуває самостійно, а решту імпортує. Аби зіскочити з російської голки, Польща уклала довгострокові угоди з Катаром та Сполученими Штатами. Останні, зокрема, почали постачати до країни скраплений газ. Стратегічно важливим є й будівництво Baltic Pipe – газогону, який з'єднає Польщу через Данію з норвезьким шельфом. До 5 років ув'язнення засудили в Естонії колишнього правоохоронця за співпрацю з російськими спецслужбами. Йдеться про колишнього співробітника поліції безпеки Володимира Кулікова. Він пішов з органів у 2012-му через травму. Тоді працював тренером із дзюдо, був завербований російськими спецслужбами під час візиту до Росії. Естонці затримали Кулікова у березні. Його, зокрема, звинуватили у розвідувальній діяльності, спрямованій проти Естонської республіки, а також у налагодженні та підтримці антиестонських зв'язків. Суд над Куліковим завершився минулого місяця, ну а сьогодні вирок набув чинності. Сполучені Штати розпочинають новий чи не наймасштабніший в історії виток торговельної війни з ЄС. Із 18 жовтня Білий Дім запроваджує 25% ввізні мита на 150 видів європейських товарів. У переліку усе – від сирів, оливок, вин, вовняних светрів до промислових виробів та деталей для авіагалузі – майже на 7,5 мільярдів доларів. На думку експертів, причиною жорстких заходів стало протистояння Airbus та Боїнга, а саме із надмірне субсидування європейського авіаконцерну з боку ЄС. Торік за позовом США Світова організація торгівлі визнала, що завдяки фінансовим вливанням Airbus отримав конкурентну перевагу над американським Боїнгом. Тепер Вашингтон прагне компенсувати свої витрати на підтримку вітчизняного авіаконцерну. А тим часом і імпортери з ЄС, і американські продавці європейських товарів уже підраховують збитки від майбутнього підвищення мит. Якщо ці заходи справді запровадять, це означатиме 25% здорожчання нашої продукції, а отже суттєве падіння продажу подекуди наполовину. Експорт нашого вина до Сполучених Штатів дуже зріс останнім часом. Це був фундаментальний маркет для наших виробників. І тепер, звісно, ситуація викликає острах. За 100 років у бізнесі ми пережили багато нещасть. Ми пережили велику депресію, дві світових війни та стихійні лиха. Але це буде найбільше нещастя з-поміж усіх. Радбез ООН скликає засідання через нові ракетні випробування КНДР. Ініціювали закрите слухання, яке відбудеться наступного тижня, Велика Британія, Франція та Німеччина. Європейські країни вважають, що північно-корейські військові розробки порушують резолюції ООН. Напередодні Пхеньян заявив про успішний ракетний запуск із борту підводного човна. Дональд Трамп планує створити новий закордонний телеканал, який би став альтернативою CNN. Кабельна новинна мережа, так розшифровується назва CNN, на думку американського президента, себе скомпрометувала, бо розповсюджує за межами країни брехливу інформацію. «Голос Америки» та «Свобода», які фінансуються з державного бюджету, теж не пораються зі своїми завданнями, підкреслив американський лідер. Для роботи на новому каналі очільник Білого Дому обіцяє залучити справді талановитих людей. Нагадаю, Трамп уже неодноразово звинувачував ЗМІ країни у розповсюдженні фейкових новин, а журналістів називав ворогами американців. Британські вчені винайшли екзоскелет, за допомогою якої поставили на ноги паралізованого пацієнта. Завдяки надчутливим датчикам, що зчитують сигнали головного мозку, прикутий до ліжка чоловік зміг ходити. За словами науковців, на те, щоб так скоординувати мозкові імпульси та рухи екзокінцівок, знадобилося 2 роки. Розробники кажуть, їхня модель дає надію в майбутньому допомогти пацієнтам з ураженнями спинного мозку. І це всі повідомлення випуску. Не забудьте, що рівно о 20-й на вас чекатимуть в ефірі Інтера подробиці тижня. А я прощаюся з вами якраз на тиждень. На все добре.